Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми вирушимо у весняну подорож і познайомимось із маленькими мешканцями природи – комахами. Настала весна, світить сонечко, з'являється зелена травичка, розквітають квіти. Природа прокидається після зими. А хто ще прокидається навесні? Разом із природою прокидаються і комахи. Вони маленькі, але дуже цікаві та неймовірно працьовиті. Пропоную вам познайомитись з деякими з них. Метелик. Метелик легкий, яскравий і красивий. Він літає над квітами та милує всіх своїми крильцями. Бджілка – це працьовита комаха, маленька помічниця природи. Ще на неї кажуть, що вона трудівниця. Шукає квітку, збирає нектари з квітів і робить смачний мед. Мураха. Мурахи – помічники. Вони дуже дружні та працьовиті, справжня команда. Вони будують мурашники та працюють разом. Жучок-сонечко – маленький червоний жучок із чорними цяточками. Воно допомагає рослинам рости, а також знищує комах-шкідників. Ти запитаєш, а чим корисні комахи? Комахи допомагають квітам, рослинам і всім природі. Без них природі було б важко, адже вони очищують ліс, запилюють квіти, захищають листя рослин і, звісно, дарують нам радість. Пропоную тобі переглянути суперздібності кожної комахи. Метелик має яскраві крильця, літає над квітами. Бджола жовта-чорна смугаста, робить солодкий мед. Мураха маленька і сильна, будує мурашник. Жучок-сонечко червона з чорними крапками, допомагає та захищає рослини. Пропоную тобі вивчити ряд правил. Як берегти комах? Не лови метеликів та жучків. Не руйнуй їхні будиночки, мурашники. Не ображай бджілок та жучків. Будьте справжніми друзями природи. Пропоную тобі пограти. Пізнай комахи. Хто збирає мед? Вірно, бджола. Хто має гарні крильця і схожий на квітку? Вірно, це метелик. Хто живе в мурашнику і справжній трудівник? Вірно, мураха. Наша весняна подорож завершилась, але спостерігати за комахами ми можемо щодня на прогулянці. Вони яскраві, красиві, корисні та працьовиті. Комахи – маленькі друзі природи. Будемо їх завжди берегти.